Вік, стать та рівень фізичних можливостей тут не мають значення. Людей об'єднує одне – любов до спорту. 55 спортсменів з 10 областей України завітали у Мукачево, аби прийняти участь у всеукраїнських змаганнях з параолімпійського виду спорту – бочі. Гарне спортивне свято, перш за все, для нас усіх. Під час війни не так багато можливостей у нас зустрічатися і змагатися. Відкритий кубок запрошують усіх бажаючих. Ми завжди радо приїжджаємо на Закарпаття, нас тут гостинно зустрічають. Тут багато наших друзів, тому це скоріше для мене товариські зустрічі, ніж серйозний спорт. Але ми отримуємо від цього велике задоволення. То змагання по бочі. Думаємо, що будуть призові місця. Неоднократно приймав участь, то думаю, що буде удача. У мене перші місця, другі місця, треті, тобто призові місця всюди є. По всій Україні. Цьогоріч Україна здобула першу в історії перемогу з бочі на Параолімпійських іграх 2024. На закарпатському турнірі про це тільки й мова. Адже такі перемоги не лише надихають, а й провокують подальший розвиток даного виду спорту. Що ця медаль означає для Артема? Це такий досить масштабний захід для найбільш важких людей на візках, ДЦП. І провести такий турнір є занадто важко, але ми все робимо для того, щоб ці люди могли мати можливість позмагатися, щоб вони відчули, що ми працюємо, щоб цей вид спорту у нас розвивався. У Закарпатті боча існує лише 2 роки. Але команда «Краян» вже встигла відзначитись на всеукраїнському рівні. На нинішніх змаганнях місто представили 8 спортсменів. Ми спочатку думали, що це лише рекреаційний спорт. Реабілітація була, і ми займалися цим. Але потім подивилися, що це паралімпійський вид спорту, і почали розвивати його як паралімпійський вид спорту. Так само 2 роки ми почали теж у Закарпатті вже проводити як паралімпійський вид спорту. Сьогодні, місяць тому ми були на чемпіонаті України, проходило. У нас вже є призерка, Каролін Строєн вже призерка чемпіонату України. Так як молодий вид, у нас як розвивався як молодий вид спорту, вже маємо переможців кубка, відкритих кубків. Затишне спілкування, святковий концерт, багато оплесків і посмішок. Таким був перший день змагань відкритого кубку Закарпатської області з бочі. Загалом змагання тривало 3 дні. У загальнокомандному результаті Закарпаття посіло 3-те місце, поступившись командам з Рівного та Києва.